Про рішення Державної Думи Росії сьогоднішнє, пане Олеже, хотіли вас запитати. Чи можемо ми говорити, що воно десь може стати позитивним для України? І чи означатиме це дійсно руйнування цієї мінської архітектури, яка тримала Україну в заручниках? Це черговий сигнал від Господа для української влади, що ми нарешті можемо зіскочити з тої ганебної капітулянської голки, які називаються Мінські угоди. Вперше така можливість була в президента Зеленського після того, як він підписував домовленості під час своєї першої зустрічі в рамках четвірки в Парижі. Це було 9 грудня 2019 року. Але тоді цього не було зроблено. І Зеленський підписав зобов'язання виконати усі ті домовленості, угоди, які фактично формувала минула влада за часів Порошенка. І парламент кожного року їх пролонговував. Більше того, наші західні союзники, вони з тим погоджувалися, як ви навіть знаєте, що 17 лютого 2015 року було відповідне рішення Ради безпеки ООН з цього приводу. Мінські угоди для нас, для України, категорично є несприйнятливі. Якщо перша частина, так звана безпекова частина, вона є правильна, тобто йдеться про розведення військ, відведення важкої техніки, припинення вогню, обмін полоненими, то друга політична частина, як буде облаштована тимчасово окупована територія, що зафіксовано в законі про особливий статус Донбасу, який вже українська влада в 2015 році намагалася імплементувати навіть в тіло Конституції України, це абсолютно є несприйнятливо для України. Бо фактично, якщо виконати цей закон про особливий статус Донбасу, на чому наполягає сьогодні дуже активно Москва, але прикро, що також цього вимагають сьогодні від України і Сполучені Штати Америки, і європейські країни, це фактично, щоб ви собі розуміли, буде створена така собі держава в державі. Тобто території тимчасово окуповані Донецької і Луганської області, вони будуть фактично автономно існувати, в них будуть свої органи самоуправління, вони будуть самі призначати без Києва суди, прокуратури, поліцію, чи як вони її зараз назвали, народною міліцією. Київ то все буде фінансувати, тобто наш з вами державний бюджет буде витрачати на це все кошти. І вони будуть мати фактично право вето на будь-які рішення української влади. І немає значення, чи це буде влада теперішньої «Слуг народу» Зеленського, чи це буде, наприклад, наступний, чи ще наступний президент. Кожен раз ми будемо мати на своєму тілі державності оту таку ракову пухлину, яка щоразу нам буде давати сигнали. Тільки-но щось не сподобається Путіну, чи вони з питань гуманітарних, військових, чи з питань економічних, вони зразу через Донецьк і Луганськ будуть тиснути на владу українську, яка вимушена буде це робити. Цілком законно і легітимно. Абсолютно. Так ось появилося... Коли зараз реакція української влади має бути на це рішення? Реакція української влади має бути негайно. Звернення до усіх західних наших партнерів, і в тому числі до Московії, про те, що оскільки Московія вже вдруге чи втретє порушує мінські домовленості, і є юридичні підстави вважати ці мінські угоди недійсними, оскільки спочатку Московія роздавала паспорти на території теперішніх ЛНР, ДНР тих терористичних організацій. 600 тисяч, так? 600 тисяч, кажуть 800 тисяч, тобто офіційно одна цифра, неофіційно інша цифра. Московія сказала, що до кінця цього року вони близько мільйону паспортів мають намір роздати. Ну, та сама схема, як, наприклад, була в Південній Осетії і в Абхазії, чи, скажімо, в Придністров'ї і таке інше. Тобто вони працюють по своїй старій схемі. І, відповідно, це є підстава рішення Державної Думи, хоча воно юридично ще не є остаточно оформленим, бо насправді мусить бути оцей підпис Путіна. Тобто вони дали, якби, певний такий люфт і можливість для Путіна ніби ухвалювати терміново, оперативно такі рішення. Але все одно це є підставою для того, щоб ми, відмовилися від подальшого виконання Мінських угод, ми би мали заявити, що нормандський формат, в якому формувалися ті Мінські угоди, він задекларував свою неефективність, і мали би вимагати трьох речей. Перше –
сформувати натомість нормандського формату умовно будапештський формат, в який обов'язково мали би входити Сполучені Штати Америки і Велика Британія, як наші гаранти за Будапештом. Друге, що ми вимагаємо перегляду і скасування тих мінських угод в такому вигляді, в якому вони є зараз, і розпочати процес переговорів про формування якби нового договору мирного, але не на умовах Московії. А це має бути договір, де який має влаштувати, звісно, що Україну в першу чергу. І третє, ми повинні нарешті почати звертатися до підписантів, гарантів по Будапештському меморандуму про невиконання Московією Будапештського меморандуму і про відповідний захист України. Бо насправді того ніколи не було. От зараз вже заговорили, сьогодні появилося звернення трьох президентів колишніх, які згадали про Будапештський меморандум. Але чому раніше про це не згадувалося? Чому, наприклад, за минулої каденції президентства Порошенка, коли розпочалася війна, жодного офіційного документу не було підписано президентом Порошенком про звернення до країн західних, гарантів наших, що ж виконуйте ті... Це було б незручно по відношенню до Заходу. Добре, а якщо йому незручно було по відношенню до Заходу, ну то чого ми зараз від них щось вимагаємо? Розумієте, тут виходить така, ну дуже така ситуація. Нас позбавили статусу ядерної держави. Якби ми мали ядерну кнопку, ніякої би війни не було би. Просто-напросто ніхто би навіть не посмів полізти в Україну для того, щоб, знаючи, що Україна є ядерною державою. Ну і ті президенти, які готували цей договір і підписували, взагалі, Кравчук, вони тепер звертаються. Кравчук взагалі сказав в цьому сьогоднішньому зверненні, чи це Кравчук сказав, очевидно, Кравчук, бо він безпосередньо там в цьому брав участь, і Кучма також, то там йдеться про те, що один з підписантів, наскільки я пам'ятаю, можу точно не процитувати, один з підписантів під час підписання в грудні 94-го року попереджав, що Україну обдурюють. Ну добре, чому про це не обговорювали? Чому про це не було сказано суспільству? Чому тоді ті президенти погоджувалися на підписання цього документу, якщо знали, що нас обдурять? Та я вам причому ми, свободівці, постійно про це говорили, про Будапешт. Пам'ятаєте, з нас навіть насміхалися дуже часто, політично, мовляв, ой, то все дурня, це все такий документ, який нічого не важить. Тільки зараз заговорили. Чому тільки зараз заговорили вже реально про Будапешт? А от дивіться, я взяв конкретно цей меморандум, я зацитую кілька пунктів. От, наприклад, другий пункт. Російська Федерація, ну там ще США, Велика Британія і так далі, зобов'язується утриматися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України. Порушили? Порушили. Далі. Російська Федерація, це третій пункт, зобов'язує утриматися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету. Порушили? Порушили. І ми маємо ще п'ятий пункт, дуже актуальний, оскільки Путін зараз вже роздає всім направо-наліво погрози, що він там ядерну зброю чи не буде використовувати. Є п'ятий пункт. Російська Федерація зобов'язалася не застосовувати ядерну зброю проти будь-якої держави-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Порушила? Порушила. Тобто, оцей документ, це є кращий документ і більш потужніший документ, оскільки він був ратифікований і підписаний президентами, як Мінські угоди. Пане Олеже, а повертаючись до сьогоднішнього рішення Держдуми, а як видається вам, яким буде рішення Путіна? Він підпише? Чи, може, десь розіграє себе як миротворця, мовляв, не давайте не будемо поспішати і відкладе десь? В них є план. Це план Б. План А – це був налякати присутністю військ біля кордону, як вони це робили вже в квітні минулого року, і їм тоді це вдалося. Бо, пам'ятаєте, рік тому назад зразу дзвінок від Байдена, і як наслідок – це можливість добудувати Північний поток-2. Зараз їм потрібно так само завершити ту процедуру. Московитам потрібно і запустити Північний потік-2, щоб отримати відповідну ліцензію. Їм також потрібно визнання Криму як територію Російської Федерації. Їм потрібно зняття санкцій з чиновників і взагалі з економіки Московії. Ну і звісно, що їм, що їм найбільше потрібно, і зараз це вже навіть ніхто не прикриває, бо всі про то говорять. Це є виконання Мінських угод. Ще раз наголошую, на жаль, про це говорять всі, як московити, так і наші партнери західні, що Сполучені Штати Америки, що Німеччина, що Франція, що Велика Британія, але і це говорить українська сторона. Єдине, що всі розказують, що є різне трактування, що є якби українське трактування Мінських угод, а є московське трактування. Ну, але, Володимире, що значить є різне трактування? Є закон, в якому чорним по білому написано.
І в тому законі, ну, єдине, що можна визначати, я говорю про закон про особливий статус, так. Там же все чітко прописано. Блінкен кілька днів тому назад, під час своєї зустрічі в Женеві з Лавровим, він же чітко задекларував. Я сказав, вас хочу запевнити, що питання з Мінськими угодами вирішено, вони будуть виконані. Зараз стоїть питання лишень по черговості виконання окремих пунктів Мінських угод. І товариство, щоб ви розуміли, нам абсолютно байдуже, чи ми будемо контролювати кордон, чи ми не будемо контролювати кордон. Але якщо буде виконуватися чи до, чи після оцей закон про особливий статус Донбасу, коли Україна фактично втратить свою державність, отримавши оті квазі-автономію, оту ракову пухлину, то по черговість є абсолютно байдужою для нас.